Поблизу села Бокиївка на Хмельниччині 31 січня близько 9 години ранку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох вантажних автомобілів. Одним з них керував мешканець Львівської області, іншим керував 57-річний мешканець Одещини. В результаті зіткнення транспортні засоби зайнялися, і один з водіїв загинув на місці події. Наразі там продовжує працювати слідчо-оперативна група, криміналістична лабораторія Головного управління Національної поліції Хмельницької області, а також залучені експерти автотехніки з науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Хмельниччини. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами. Розслідування триває.